Ігор Скалько під час конференції в Миколаївському кризовому медіа-центрі розповів про низку правопорушень виборчого законодавства. За повідомленням Національної поліції, вони направили в суд близько 25 протоколів правопорушення виборчого законодавства, порушення адміністративного. А судами на сьогоднішній день взагалі розглянуто тільки 6. І то 5 з них тільки по протоколам Національної поліції, один з протоколом НАБУ. Більшість з них були пов'язані з виготовленням та розповсюдженням друкованих матеріалів передвиборної агітації, що не містять відомостей про установу, яка здійснила друк, їх тираж тощо. Жодну особу до відповідальності не притягнуто. Інформацію про всі зафіксовані порушення спостерігачі опори направляють до поліції, але розгляд справ тривалий. Більшості матеріали відправлялися назад в Національну поліцію до опрацювання. Тому, як з одного боку, можна сказати, що була низька якість при складенні протоколів, а з другого боку, суди теж не дуже хочуть розглядати. У мене є така підозра. Речниця Нацполіції Миколаївської області Олена Бережна озвучила офіційну статистику станом на сьогодні. Станом на 27 лютого від початку передвиборчої агітації до поліції Миколаївщини поступило 79 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Кожне повідомлення було ретельно перевірене. Наразі з цих 79 повідомлень 45 не знайшли свого підтвердження, 6 наразі перевіряються. Два факти, відомості за двома фактами внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі до суду поліцейські направили 28 адмінпротоколів, з них розглянуто наразі 2. Також Олена Бережна розповіла про новостворений сайт та семінари, які опора проводила спільно з правоохоронцями. Міністерство внутрішніх справ створило сайт «Вибір-2019», на який можна знайти і слідкувати. Це інтерактивна карта, де можна слідкувати за ситуацією з порушеннями чинного законодавства по всій Україні, безпосередньо по Миколаївській області. Наразі він працює в тестовому режимі. Правоохоронці проходили навчання разом із спеціалістами громадської мережі «Опора» про виявлення і документування можливих порушень з боку виборчого законодавства. Спікером також виступив координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області Дмитро Баштовий. Зокрема, розповів, як діяти при зміні виборчої дільниці. Треба звернутися паспортом до найближчого державного реєстру виборців і змінити. Це процедура дуже проста. Єдине, що треба мати якусь довідку, з якого, причину, чому міняється виборче саме місце голосування, без зміни виборчої адреси. Як ми знаємо, у нас вибори президента проходять на загальнодержавному виборчому окрузі, тому з цим проблем немає, на відміну від виборів, які проходять саме на місцевих виборів, коли, по суті, як ви знаєте, у нас люди, які з Луганської і Донецької області, просто не можуть проголосувати. Крім цього, говорить, що Центральна виборча комісія надала дозвіл мати спостерігачів 139 громадським організаціям. У нас, як ви знаєте, зареєстровано 44 кандидати. Якщо порівняти в межах Миколаївської області, то це активність проявили десь 25 кандидатів в тих чи інших сегментах політичної передвиборної агітації. Відповідно, є кандидати, які більше застосовували всі форми агітації, є менше. Катерина Балеєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.